Маріуполь – морське місто. Море формує та визначає його майбутнє. Прислухайтеся, воно має свою неповторну поезію. Закриваючи очі, я пригадую дитинство. Прогулянку вздовж морського берега з батьками. Безтурботно, неспішно, безмежно. Концепція простору пішохідного бульвара має мету передати це відчуття. Побудована на принципах формування пішохідного міста та безбар'єрності, вона проводить містян функціональними зонами, які дарують різноманітний урбаністичний досвід. Це арт-простір з багатофункціональним гнучким наповненням. Зона міської культури та бізнесу. Зона тихого міського відпочинку. Простір для дітей та батьків. Урбан спортзона.